Коли люди запитують нас, хто ми відповідаємо, що ми – ті, хто вирішує проблеми, хто створює можливості, хто будує громади та творить зміни. Ми – Ротарі. По всьому світу наша мережа з 1,4 мільйона сусідів, друзів і лідерів на волонтерських засадах надає свої навички, досвід і ресурси для вирішення проблем і задоволення потреб громади. Ми – люди дії. Приєднуйтесь до нас, і разом ми зможемо ще більше впливати. Дізнайтеся, як ви можете долучитися на сайті rotary.org/action.